Будь ласка, голова фракції Радикальної партії Олег Валерійович Ляшко. Шановні українці, вітаю, шановні колеги. Для команди Радикальної партії ключова реформа, щоб українці мали роботу і зарплату. Оце головне, на що спрямовуємо свої зусилля і пропонуємо відповідні законопроекти. Мої колеги вимагають план дій від уряду. Не знаю, чи дочекаємося ми такого плану, але команда Радикальної партії вже запропонувала тривалий час тому антикризовий план подолання економічної прірви, в якій є країна. Будь ласка, якщо не здатні самі написати, візьміть наш. Там по пунктам, по кроку все зроблено, і ми були вдячні голові парламенту, якби на виконання цього плану до порядку денного включали законопроекти, які дають можливість реалізувати цю головну мету, щоб у українців була робота і зарплата. Що стосується зарплати? Ми наполягаємо на тому, що треба далі підвищувати мінімальну зарплату. З 1 жовтня є відповідний законопроект, ми пропонуємо встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Тому що ті копійчані зарплати, які сьогодні отримують мільйони людей, у підсумку не дадуть можливості отримати нормальну пенсію. Але водночас із підвищенням мінімальних зарплат і середніх зарплат по Україні, ключове – це модернізація наших основних фондів, відродження економіки замість продажу сировини, продаж готової продукції, радикальна зміна грошово-кредитної політики, щоб наш бізнес, учора малі підприємці святкували своє свято, і сльозами на очах, на жаль. Тому що 25-30% річних кредити в банках. Який бізнес буде розвиватись? Ніякий. Тому ми пропонуємо об'єднати всім нашим колегам і опонентам навколо реалізації антикризового плану Радикальної партії. І тоді, слухайте мене, щастя вас не мене. Тепер щодо медицини. Ми підтримуємо реформи, які дають людям можливість отримувати якісні і доступні медичні послуги. На жаль, та медична реформа, яка проводиться, вона протилежну мету переслідує. І приклад вам Остер на Чернігівщині. Перевели на фінансування місцевого бюджету Остерську міську лікарню. Півроку лікарі, медичні працівники не отримують зарплату. І таких випадків маса по країні. Тобто це підтвердження того, що не можна переводити фінансування медицини на місцеві бюджети. Це має бути державна політика і державне фінансування. Так само, як і заклади професійно-технічної освіти, медична галузь, школи тощо. Державна політика і державне фінансування. Завдання місцевих бюджетів – ремонт каналізації, доріг, дитячі садки тощо. Але виплати зарплати вчителям і лікарям – це завдання і обов'язок держави.